Вільна – це простір для жінок та дівчат. Тут організовують безкоштовні психологічні консультації, майстер-класи, освітні курси, лекції, зустрічі, а також спортивні заняття. Марія Кондратюк переселилася з Херсона через війну. Жінка обрала заходи, які буде тут відвідувати. Мені дуже сподобалися їхні напрямки, перш за все. Хочу англійську мову вдосконалити. Хочу, наприклад, тут про красу буде. Дуже багато, як кажуть, напрямків. Звісно, я буду відвідувати. Це також простір і для творчості, каже художниця Ірина Кравчук. На відкритті вона провела майстер-клас. Ірина запропонувала присутнім намалювати дерево роду. Кожен реагує по-своєму на мистецтво, і навіть часом ті мазочки в кожного різні дуже виходять, або додає свої якісь візерунки, чи навпаки милується тими, які вже запропоновані. І разом, коли ці люди об'єднуються, то це щоразу щось нове. У закладі жінки можуть відвідувати його антистрес, танці, працює психотерапевтична група, розповіла психологиня Людмила Богуцька. У нас буде направду багато активностей, а саме творчих, хороших активностей, які допоможуть жінкам, знаєте, так трошки стати на другу ногу, опертися, допомогти собі і підтримувати себе, допомогти тим, хто є поряд. Мета простору – турбота про фізичне і психологічне здоров'я жінок, говорить соціальна працівниця Оксана Шуль. Це дуже важливий проект для Тернополя в тому плані, що у нас знаходиться багато внутрішньо переміщених осіб, особливо жінок, які потребують дійсно допомоги, такого психосоціальної допомоги. І саме такими першими клієнтами нашого простору були саме внутрішньо переміщені особи. За словами Оксани Шуль, групи простору відвідують майже 100 жінок. В різних, будемо казати, групах зайняті різні особи. Так? Тому що одні подобається більше пілатес, там йога, одним подобається більше спілкування з психологом, інші потребують просто розмови такої за кавою і чаєм. Тобто кожна група формується якось окремо. Цей проєкт реалізовує представництво молодіжного благодійного фонду «Ініціатива», фінансує його фонд ООН в галузі народонаселення. Чому дівчата та жінки? Тому що вони найбільше фактично страждають. Зараз багато йде проєктів, зараз багато допомоги надається різним категоріям населення, але все ж таки саме у такому от поєднанні, коли багато організацій можуть надати допомогу таку, то тоді вона працює гарно. Загалом в Україні планують відкрити 33 таких заклади, розповіла Ірина Краснолобова. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.